Мене звати Таня. Мені 15 років. Зараз я живу в місті Києві та навчаюсь в НВК номер 141 ОРТ. Але одна з найважливіших сторінок історії моєї родини пов'язана з невеликим містечком Вінницької області України. Це місто Бершадь. Майже 200 років в цьому місті жили мої предки. Вже на початку 17 століття в Бершаді була досить численна єврейська громада. У 19 столітті це місто стало центром хасидизму, а вже в 1889 році в Бершаді налічувалось 8 синагог і 7 молитовних будинків. Мій прапрадід Йосиф Фіх був євреєм і жив в цьому місті на початку 20 століття. У нього було 5 дітей, які все своє життя жили в Бершаді та працювали для цього міста. Мій прадід захищав Бершад під час Другої світової війни, а дитинство і юність моїх бабусь і дідусів пройшла в цьому місті. Я, рибак Любов Павлівна, народилась в містечку Бершад Вінницької області на Поділлі. Мої дідусь і бабуся жили в центрі Бершаду, єврейських кварталах, де пройшли мої дитячі, шкільні, юнацькі роки. Разом з єврейськими та українськими дітьми ми грали у дворах, ходили один до одного в гості, відвідували дитячі садки, школи, спортивні секції, збирали врожай у колгоспу. Наші батьки разом працювали, разом дружили, допомагали один одному в різних життєвих ситуаціях. Це були мирні і спокійні роки нашого життя. Я їх згадую з радістю і ностальгією. Одним з найстрашніших періодів в історії Бершаді було її захоплення німецькими і румунськими військами 29 липня 1941 року. Згодом євреї були зігнані в гетто, створене в нижній частині міста – долині. В його територію входили 12 провулків і 337 будинків. У Бершаді під час окупації було створено велике гетто з місцевих і бесарабських євреїв. У ньому євреї відкрили пекарню, аптеку, інфекційну лікарню, ринок. Люди, як могли, заробляли собі на їжу, працювали на полях, шили одяг, взуття. Мій дідусь Йосиф возив у гетто борошно. В гетто багато людей померло від голоду, холоду, було розстріляно. Бершад, як могла, виживала і чинила опір. У лютому 1944 року було розстріляно 327 євреїв з гетто в Бершаді. У 1944 році депортовані євреї змогли повернутися в Румунію. Після звільнення Бершаді радянською армією 14 березня 1944 року в Бершаді залишалось близько 2000 місцевих євреїв. У наш час, на жаль, в Бершаді залишилось зовсім небагато євреїв. Багато хто роз'їхався по різних країнах. Хто в Ізраїль, хто в США, а хто в Канаду. У тому числі мої рідні. Зараз Бершадський район налічує всього 40 єврейських родин, а Бершадська синагога – одна з трьох синагог у Вінницькій області. Ми пройшли дороги, після довгої битви. Здесь євреї можуть слух читати молитви. Но звучить, як нежність на струне сердечной. Городок мой бег,